Цього року волонтери логістичного центру відправили українським солдатам більше тисячі пар взуття, військову форму, десятки машин з продуктами. Наразі у воїнів є потреба у бронежилетах і касках. При логістичному центрі допомоги бійцям антитерористичної операції працює група, яка займається пошуком поранених солдатів і збором допомоги для них. Долучаються до роботи тернополяни. Подякувати я хочу усім небайдужим тернополянам, усім мешканцям Тернопілля, усім небайдужим українцям, які в діаспорах чи просто самі допомагають за кордону. Це є Італія, з найрізноманітніших міст Італії до нас приходить допомога. Це є Іспанія, Сполучені Штати Америки, Канада, Ірландія, Греція, Англія, Франція. Тобто і ще ряд країн, які нам допомагають своєю небайдужістю, вони нам пересилають речі, спорядження, медикаменти. Також я хочу подякувати, щиру подяку тим, хто безпосередньо допомагає у нашій роботі в логістичному центрі. Це є представники громадської спілки Рада бізнесу Тернопілля. Волонтери кожного тижня відправляють машини з гуманітарною допомогою на Східну Україну. Продукти і одяг везуть не лише для солдатів, а й для місцевого населення. Ми пережили цю зиму, далі буде весна, далі, сподіваємося, буде трішечки легше, трішечки краще. Ну, але насправді ситуацію маємо, скажімо, таку в чомусь і сумну. Тому що, ну, на превеликий жаль, за цей рік покращень в тому, що держава б мала робити, ну, багато немає. Скажемо, нарешті добилися, дякуючи канадцям, тої форми, яку зараз видають мобілізовані, дякуємо на тому. Так. Бронежилети – то зараз другий головний біль, і каски. Наразі солдатам бракує бронежилетів і касок. Тернопільські волонтери поки що військову амуніцію не передають. Шукають надійних виробників. Передали ми 10 біноклів, 15 приладів нічного бачення. Тобто в районі 7 тепловізорів, які були нами передані на фронт, тобто які спільно і з Автомайданом, і з іншими організаціями, до яких ми долучилися, які були передані. Близько десятка рацій, які також пішли на наші батальйони. Ліхтарики, які також часто використовуються, тобто ми купляли і ліхтарики, які мають автономне живлення, сонячні батареї заряджаються, тобто в бліндажах, коли там хлопці сиділи, коли обстріли йдуть по сутками фактично, вони теж дуже гарно за себе зарекомендували. По одягу приблизно ми передали, ну не приблизно, передали майже 1000 пар, 983 пари взуття, 475 спальників, 475 форм. Цього року логістичний центр допомоги бійцям антитерористичної операції використав більше мільйона гривень. Багато пожертвували представники української діаспори.